Система судів в Україні занадто громістка і відтак неефективна. Відмічають європейські фахівці, у ході 3-го міжнародного судово-правового форуму «Судова реформа в Україні – європейський вектор». Судові та суміжні з ними органи влади дублюють повноваження один одного. І як результат, владні рішення суперечать одне одному, а самі громадяни не знають, до якої інстанції податись. Тож тут необхідні кардинальні рішення, вважають експерти. Зокрема, спростити усю судову систему. Замість 4 ланок Феміди залишити тільки 3. Надо продумать, какой переходный период, что надо сделать во время этого переходного периода. То же самое надо подумать, какие органы или какие институции внутри судовой влады должны дальше работать. Поскольку все уже давно говорят и в Украине, что высшая квалификация, высшая рада юстиции, они иногда дублируют друг друга. И нет смысла иметь 2 органов, если можно иметь 1. Тож, аби довести до ладу українське правосуддя, першочергово треба реформувати Конституцію держави. Бо ж саме із основного закону випливають усі вади української судової системи. З внесення змін до Конституції, радикальних змін ми не зможемо провести. Те, що можна робити на рівні законодавця, це все-таки те, що відповідає Конституції. А можливість політичного впливу на судову систему, вона випливає з Конституції, бо політичні органи президент призначає, президент переводить, Верховна Рада обирає безстроково після проходження так званого випробовувального строку, Верховна Рада дає згоду на затримання та арешт. Наразі в Україні занадто високий показник звернень до суду. Однією з причин такого перенавантаження судів є ухвалення популістських законів, яких через брак ресурсів просто неможливо дотримуватись, кажуть юристи. Законодательной власти нужно стремиться к тому, чтобы законы были четкие, понятные, однозначные, не популистские. Мы видим, что принятие популистских законов к чему приводит? К потоку дел в суды. Увеличили пенсии, бюджета для этого нет, соответственно, все, кто рассчитывал на получение этих пенсий, идут в суд. Естественно, суды не справляются. Нині ж судова реформа в Україні тільки на початковій стадії. Останнє нововведення – закон про забезпечення права на справедливий суд, який вже підписав президент Петро Порошенко. Документ передбачає конкурсний відбір та повну переатестацію суддів, чіткий перелік можливостей їх відсторонення та притягнення до дисциплінарної відповідальності.